передачі професійного рівня правоохоронних органів. Правоохоронна система зруйнована. Білики і Сенча – це там, де люди повстали проти свавілля і бездіяльності влади. СБУ в Полтавській області. Рахівський Юрій Васильович, він повинен сидіти тут на лавці запасних, його тут немає. Ряд ваших співробітників кришують злочини. Тиснуть на суддів, прибирають свідків прямо з залу судових засідань. Саме сьогодні, о 15-й годині, в суді ваші негідники намагатимуться вкрасти власність іноземних громадян. І страшніше не це, негідники були завжди. Страшне те, що ви ще не реагуєте на це, незважаючи на називаючи мене каскарем дідом Василем. Бо я розумію так, людина і в темі, і в долі. А прокуратура Полтавської області, до якої звертатись тільки гаяти час. Адже білики працюють 5 років без належних 4 ступенів системи очистки. Що 50 тисяч свиней щоденно виливають в поля селища просте свиняче лайно нашою українською мовою. 2 роки тому прокуратура Полтавської області провела розслідування, але прокурори люблять котлети. І ними їм вдосталь нагодували. Рік перевірки і не побачили жодних порушень. Люди хвилюються і тому передали справу в Харківську обласну прокуратуру. Той же сценарій. Ті ж котлети, та ж принциповість. Сьогодні люди доведені до відчаю, захищаючи життя своїх дітей. Вони повстали. Одноразовий приїзд голови обласної державної адміністрації Головка і його заступника Пісоцька та проведення декількох ні на що не вплинувших нарад питання не вирішили. Але у вас інша місія – нащипати, сприйняти від відповідальності. Про це каже і Полтавафарм, і водоканал, чому і вони являються підтвердженням. Отруївши дітей, людей, воду, ґрунт, влада проти повставших людей кинула хитушок. Поліцейський батальйон Полтава, спецпідрозділи. Так 6 вересня привела хитушок і повставших людей звіряче побили. Відкривали кримінальні справи за блокування підприємства, яке отруїло село і життя людей. Поліція живе за рахунок комплексу та теж харчується отіми ж котлетами. Ми знаємо про тісні зв'язки Олега Беха з бізнес-партнером Арсена Авакова, Ігорем Котивницьким, Сашою Браслетом в миру Павлюченка. Його права рука Ірина Степаненко очолює комісію атестації поліції і дозволяє собі захоплювати арки, бити тітушками людей о 1-й годині ночі в самому центрі Полтави. І охороняє тітушок наша реформована поліція. Це називається банда Петра Порошенка. Зустріч Беха, Браслета, Павлюченка з Капітським зафільмована Мілєчиком, яким дивним збігом обставин після цього загинув. Я навіть уявити не можу, як цим правоохоронцям важко жити офіційно, борючись з криміналітетом, і тут же їх кришувати. Злочинці, одна фраза, злочинці на свободі кришуються правоохоронними органами. Терпець урвався, це остання крапля, яка ось-ось переросте в кров'яні потоки. І винні в цьому влада і правоохоронні органи. Дякую за увагу.